на превеликий жаль, ми можемо побачити, що зруйновано майже фасад цієї частини школи. Школа, яка реновована у 18-му році, протягом декількох років тут проводили капітальний ремонт, такий ґрунтовний. Вже після повномасштабного зробили велике укриття, і школа працювала очно, щоденно приймаючи біля 500 дітей. Вчора тут були уроки. Крім того, що тут є школа, тут є дитячий садочок, ці ж самі будівлі, які також працював і щоденно приймав 60 дітей. Ну, ми знаємо, якої біди сьогодні накоїли, що дуже велика кількість постраждала приватних будинків, але при цьому для всього цього мікрорайону ця школа є таким соціокультурним центром, тому що, незважаючи на те, що це такий краєчок Одеси, вона з такою любов'ю зроблена, вона тепла, красива, чиста, оснащена, з гарними меблями. Тут чудові батьки, класні вчителі. Зараз можна це побачити, коли заходиш в школу, як дружньо всі буквально піднялись, щоб навести лад, прибрати скло, прибрати. Ну, тут пошкоджені меблі в класах, тут випали цілі віконні блоки разом з частинами фасаду. Тобто дуже серйозні пошкодження. І для нас зараз перше це потрібно відновити опалення, тому що система опалення постраждала, вибило труби опалення, повиривало. Звичайно, для нас є принциповим запустити якомога швидше можливість працювати закладу освіти, тому зараз проводимо вивчення вцілілих кабінетів, чи можна відділити цю частину від постраждалої. Вже бачимо, що, напевно, зможемо першим запустити дитячий садочок, бо він найменше, на щастя, постраждав. Вже зараз працюємо над кошторисом, щоб виділити кошти на заміну вікон, на ремонт фасаду. Ну, звичайно, зараз головне – це психологічна підтримка наших дітей і вчителів, тому що шоковані всі. Діти, для яких це улюблена школа, школа з славетною історією, яка це нова будівля, а взагалі ця школа працювала з 19-го сторіччя, і видатні люди її закінчували. Ну, просто неймовірно, шкода, що таке може взагалі відбуватися, і, звичайно, хотілося б все ж таки побачити правові наслідки таких дій, щоб саме держава, яка запускає нас дрони вночі, і все, що ми пережили, наші діти цієї ночі по всій Одесі, це просто тероризм. І хотілося б, щоб кожна така дія мала не тільки моральне засудження з нашого боку, з боку світу, а все ж таки вже реальні якісь конкретні наслідки для тих, хто вчиняє подібні дії. На жаль, це не перший заклад освіти в Одесі, біля якого ми так зустрічаємось і гуртуємось. Можна ремонтувати нескінченно, якщо все ж таки всі разом ми якось світом не припинимо цю просто неймовірну агресію по відношенню до мирних людей, до дітей, до наших учнів, вихованців. Все залежить від опалення. Зараз побачимо, що нам робити з опаленням. Якщо запустимо, то і дистанційне буде буквально в тиждень. Потім буде очне. Правда, школа вчилася в одну зміну, тепер буде в дві. Ну, до повного ремонту. Тим не менше, знаєте, я думаю, це одна з найкращих рис одеситів, те, як ми гуртуємося швидко в освіті, виправляємо те, що відбулось. Найголовніше для нас – це те, що обидва охоронці школи, сторожі нічні, залишились, дякувати Богові, живі. Те, що неушкодженим є певна частина школи, яку використовують для укриття. Тому є надія, що ми будемо працювати. Хоча сльози, звичайно, дуже шкода того, що зроблено. Ви зараз познімаєте цю територію, ці коридори, це оснащення. Ну, я думаю, що для цього району, ви бачите, що це край нашого міста, ну, це знакове місце. І, звичайно, нам дуже шкода і боляче.